Що означає промова керівника ПВК «Вагнер» Пригожина? Чи дійсно його приватна армія планує відходити з Бахмуту? І як на ситуацію на фронті вплинуть нові пакети озброєння для України від західних партнерів? Про все це поговоримо з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Але почати пропоную з добрих новин. Українські сили протиповітряної оборони збили російський «Кінжал». Про це заявив вже командувач повітряних сил Микола Олещук. От поясніть нам, наскільки це важлива подія, наскільки це потужний удар у прямому сенсі значенні і це в переносному, як по Росії? Ну, «Кінжала» до цього часу використовували проти нас в такому, знаєте, одиничному вигляді. Їх взагалі росіян небагато. Але вони позиціонували її, цю зброю, як таку, яку неможливо збити. Це був такий вундерваффе, такий міф зброї, яку неможливо збити, яка пробиває будь-яку систему протиракетної та протиповітряної оборони. Але ми бачимо, що цей міф було спростовано, його було зруйновано завдяки нашим зенітникам, які збили аеробалістичну ракету «Кінжал», ну і завдяки творцям зенітно-ракетного комплексу «Патріот ПАК-3». Але насправді, на мій погляд, це не є чимось таким особливим, оскільки цей зенітно-ракетний комплекс, він призначений для знищення балістичних цілей, а ракета «Кінжал» – це по факту є балістичною ракетою. Тобто, що там не казали росіяни про те, що це гіперзвукова зброя, гіперзвуковою зброєю можна вважати її доволі таки умовно, не буду заглиблюватися в деталі, але по суті це балістична ракета, яка була збита зенітним ракетним комплексом «Патріот». Тому навряд чи це може якимось чином змінити тактику повітряних атак Російської Федерації, оскільки, повторюся, що до цього часу «Кінжали» використовувалися точково, в єдиничному вигляді, як кажуть. Але іміджевий удар доволі серйозний. Це історична подія, яка розвінчала, так би мовити, черговий міф Російської Федерації про найдосконалішу зброю вундерваффе, яке неможливо знищити. Тобто таким чином це можна розцінювати. Пане Денисе, а ви знаєте факти в бойових умовах, коли «Патріот» збивали такі ракети такого класу? Ну, є приклади, коли «Патріот» взагалі збивав балістичні ракети. Я ще раз повторю, це балістична ракета, по суті. Єдина її відмінність від звичних нам балістичних ракет, які там запускаються з землі, з оперативно-тактичного комплексу, ну, з наземних платформ. Вона полягає в тому, що вона розташовується на повітряній платформі, тому її називають аеробалістичною. Тобто за певних умов її властивості відповідають властивостям балістичної ракети. А під час Іракської війни 91-го року так само використовувався «Патріот», і він збивав ракети Р-17, які запускалися з оперативно-тактичних комплексів Саддама Хусейна. Ну, фактично це був СКАД. Це ті комплекси, які відомі нам СКАД. Тому, в принципі, бойове застосування «Патріотів» проти балістичних ракет, воно доволі широке. І подібні випадки були неподинокими і раніше. Але все ж таки в руках наших військовослужбовців ця система продемонструвала високу свою ефективність. Чи це стане сигналом для наших союзників і приводом поставляти більше? Цілком можливо, оскільки вдале бойове застосування є найбільшою і найкращою рекламою для виробників зброї, і тепер вони можуть краще просувати свою зброю по всьому світу, я маю на увазі в даному випадку «Патріот». І оскільки ми продемонстрували ефективне володіння цією зброєю, це може стати поштовхом для того, щоб її постачали нам більш швидко та більш масово. Але треба розуміти, що така складна система, як ЗРК, зенітно-ракетний комплекс такого класу, як «Патріот», це не масове явище, тому постачати їх, скажімо так, постачання їх, скажімо так, настільки в таких масових, в такій масовій кількості, як, скажімо так, танки, там снаряди, тим більше, да, броньована техніка, ну, не варто. Тобто буде більше батарей, але їх не буде настільки багато, щоб ми буквально могли сказати, що ми закриємо цим все своє небо. Аби боєприпаси поставляли до цих систем. І пропонуємо далі про удари по Кремлю в буквальному сенсі. Це дрон, що поцілив у робочу резиденцію Путіна. Що це, на вашу думку? Які наслідки за собою тягне? Ну, на мій погляд, це внутрішньоросійська історія. Жодним чином Україну тут не треба звинуватити в причетності. Та, в принципі, на офіційному рівні ми повністю відмежувалися від цієї історії. Тому варто розглядати їх абсолютно внутрішньоросійський кейс. Він спрямований, безумовно, на Путіна та його оточення. Тобто хтось в Кремлі, назвемо це баштою Кремля, одне із баштою Кремля, хотів показати, що принизити значення Путіна, показати, що цар, скажімо так, і настоящий. Оскільки ми знаємо про те, що дуже серйозні засоби ППО стягнути під Москву. З Радянського Союзу вони залишилися ще, позиційний район оборони ППО довкола Москви. Ще вони підсилили її, перетягнувши ракетні комплекси безпосередньо до центру міста. Так само ми знаємо про доволі суттєву систему РЕБ, яка підмінює місце розташування людини, яка знаходиться біля Кремля. Ті люди, які проїжджали біля Кремля, вони знають, що навігатори показують, що вони знаходяться в іншому місці. Тому комусь було вигідно, щоб ця система не спрацювала, і щоб ці дрони долетіли до Сенатського палацу, де, відповідно, вони зірвалися. А ця людина, вона має доступ до цих систем, до керування цих систем. Я далекий від того, що це... Я був дуже гордий, скажімо так, дізнатися, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України має доступ до таких систем, але я думаю, навряд чи це є. Тому я думаю, що хтось в Кремлі зробив таким чином, що ці системи не спрацювали. Тому, я думаю, це російська історія, яка дуже серйозно спрацювала проти іміджа Путіна, проти іміджа російської армії. Виникають питання, як тоді розцінювати систему ППО Російської Федерації, наскільки вона є ефективною, що вона пропускає подібні удари. Доволі символічні удари. Це удар по, фактично, серцю, по стрижню російської державності. Це Кремль. Це серйозна акція. І далі про удари на фронті. Один за одним Пригожин, власник ПВК «Вагнер», записує звернення, і кожне трагічніше за попереднє. Ось вже заявив про вихід вагнерівців з ділянки на Бахмутському напрямку. Це вагнерівці закінчилися? Чи Пригожин таким чином підриває авторитет російського командування військового перед росіянами? Пригожин – це друге, скоріше. Вагнерівці так само закінчуються. Це теж є фактом. ПВК «Вагнер» розточений на фронті, і вони понесли жахливі втрати. А оскільки Пригожин розглядає цю свою приватну компанію як інструмент для досягнення політичних цілей, ясно, що його дуже непокоїть така ситуація, коли його дітища, як кажуть, знищуються об українську оборону. Це перший фактор. Другий фактор – так само це удар по Міністерству оборони Російської Федерації, з яким Пригожин веде інформаційну війну. Цю інформаційну війну веде доволі ефективно, тобто він створює інформаційні приводи. Один з інформаційних приводів – це той самий, про який ми зараз з вами розмовляємо. А до цього часу ще були інформаційні приводи. Він весь час каже про те, що снарядів нема. Він весь час каже про те, що Вагнер закінчується, що ЗСУ там готують контрудар під Бахмутом. І це він робить для того, щоб звинуватити Міністерство оборони Російської Федерації в тому разі, якщо Бахмут не вдасться взяти, не вдасться їм захопити, або більше буде там катастрофа військова під Бахмутом. Він звинувачує Міністерство оборони Російської Федерації, своєю зброєю він обрав якраз цю власність, спілкування з пресою, спілкування з аудиторією. У нього багато прихильників, в тому числі, як бачимо, багато прихильників і серед Міністерства оборони РФ, оскільки він взяв на роботу генерала Мізінцева, який був звільнений з посади. Він про це публічно заявив, я маю на увазі Пригожин. Але щодо того, чи він відійде від Бахмуту, це питання дуже велике, оскільки на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент немає жодних ознак того, що він готується до виходу до 10 травня. Так само і немає жодних ознак того, що там є снарядний голод, оскільки ті хлопці, які зараз знаходяться під Бахмутом, наші хлопці, маю на увазі, підтвердять, що інтенсивність артилерійських ударів, вона, можливо, менша, ніж під Сєвєродонецьком, але вона доволі значна. Пане Денисе, я дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Денис Попович, військовий оглядач.